Підсумували зроблене. Минув рік із початку роботи команди «За майбутнє» Івана Чайківського на Тернопільщині. З цієї нагоди, а також Дня місцевого самоврядування, представники партії зібрались, аби прозвітувати про зроблене. Проводили толоку та садили дерева, впорядковували могили борців за волю України, розвивали туризм, займались благодійністю, а ще обговорили плани на майбутнє. Ми старалися створювати нові правила, як можна в загальному заходити по-новому в політику, от нашу обласну політику, українську політику, не просто популістичними речами, а ми весь період року ми старалися в кожній громаді показати якісь справи. 219 депутатів рад різних рівнів особливу увагу приділили господарським питанням. Лише впродовж цього року з ініціативи фракції вдалося виділити кошти, аби завершити ремонт даху обласного театру актора і ляльки. Окрім цього, замінять дах і в обласній дитячій лікарні. Загалом ж відновлювали інфраструктуру не лише у місті, а й за його межами у багатьох громадах Тернопільщини. Зокрема, у різних сферах – медицині, культурі, спорті та освіті. Хочу відмітити, це Великоборзовицька громада, це Купчинецька громада і Кузівська громада, де нам вдалося найбільше реалізувати заходів. Це і в сфері медицини, в сфері фізичної культури, спорту, в сфері освіти. Ну і, звичайно, дуже багато проєктів це в сфері ремонту і будівництва автомобільних доріг, де ми дійшли до найбільш віддалених сіл нашої області. Вдалося майже в кожному селі реалізувати якийсь міні-проект, десь більший, десь менший, де по освіті, де по медицині, де по культурі, десь відремонтували дороги, тому зроблено багато. Планів на наступний рік ще більше. Я думаю, що спільними зусиллями вдасться нам все це реалізувати. Це рутинна робота, це звернення, це вибивання, лобіювання автобусів в громади, зокрема в Великоберезовицьку громаду. Це також допомога і потребуючим на лікування, і на ветеранам війни, і зустрічі з і односельцями, і по округу. Відновлення доріг у різних куточках Тернопільщини – одне з пріоритетних завдань команди. Тому цьогоріч вдалося відремонтувати майже 20 кілометрів доріг, більшість з яких у віддалених селах.